І досі достеменно невідомо, де зараз знаходиться український журналіст, наш земляк з Козятина Сергій Левтер. Чоловіка захопили в полон у Слов'янську Донецької області 16 квітня. Про це у прямому ефірі повідомив ведучий ток-шоу Савік Шустер. Подробиці має Тетяна Орлова. Тиждень у полоні знаходиться журналіст Сергій Левтер. Його викрали сепаратисти у Слов'янську. Чоловік працював журналістом-спостерігачем від фонду «Відкритий діалог». Робив репортажі про події на сході країни. Його викрали біля приміщення міської ради. Про це представникам фонду повідомили 17 квітня. Востаннє колеги та друзі розмовляли з ним 15 числа. Пізніше утримували в підвальному приміщенні СБУ міста Слов'янська по вулиці Карла Маркса. І вже згодом з іншої інформації, з інших джерел повідомили, що він знаходився у міському управлінні внутрішніх справ приміщенні міста Слов'янська. От його звинувачували спочатку у співпраці з правим сектором і шпіонажі. Скоріше всього, що телефон в нього відібрали. Навіть якщо коли він виходив на зв'язок, була інформація, що він з'явився в соціальній мережі. Скоріше всього, що це був не він, так що інформація зовсім не перевірена, але все-таки є припущення, деякі здогадки, що з ним все добре, що все закінчиться добре. Фонд «Відкритий діалог» разом із близьким оточенням викраденого ініціювали широку інформаційну кампанію на підтримку Сергія Левтера. Долучився до справи Комітет по захисту журналістів. Готує свою заяву Human Rights Watch – міжнародна правозахисна організація. Ми особливі надії покладаємо з одного боку на місце спостереження ОБСЄ, яка працює в цьому регіоні, яка поінформована про цю ситуацію. І, в принципі, згідно навіть женевськими домовленостями, вони мають мандат на те, щоб спостерігати за виконанням домовленостей з обох сторін, які передбачають деескалацію і, очевидно, мали передбачати звільнення всіх заручників. На підтримку журналіста вже зібрано більше 200 підписів під зверненням в ОБСЄ. Колеги та друзі Сергія Левтера сподіваються на підтримку міжнародних організацій. Кажуть, дій українських правоохоронних органів недостатньо. Тим часом список викрадених поповнюється новими іменами. Тетяна Орлова, Олександр Малий, Віталій Білоконь, телеканал «Віта».